Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кобулей. Низьки маємо дуже красну зустрічу із інтересним чоловіком, із фольклористом, етнографом Іваном Михайловичем Сеньком. Він знає дуже много різних приказок, казок, притч. Ну та думаю, що вам буде інтересно з ним теж поспілкуватися. Дай Боже доброго здоров'ячка! Доброго здоров'ячка! Як се маєте? Дякую, файно за звідання. Що вам низьки хотіли би що розказати? Ну, що, про своє рідне село, про Калечин, Міжгірщина. Ну, та йдемо та будемо споминати. Ну, та добре, дякую. Іван Михайлович Сенько родився на Красній Міжгірщині у селі Колочава, де людкові так красно поетично приказують різні перекази, велиці, що не міг він убрати інший путь жизни, як фольклориста, етнографа. Перші літературні спроби та научні розвідки він опублікував у районних, обласних газетах, у журналах «Дукля», «Народна творчість та етнографія», «Дзвін» та різних других научних збірниках. Іван Михайлович, як думаєте, наскільки ті постулати давні в етнопедагогіці актуальні і низькі? Ну, чому не актуальні? Мусять бути актуальні, оскільки досвід народу такий, що на всі випадки життя щось трапилося з кимось. І ця історія, вона спочатку як бувальщина, а потім переростає узагальнення, і може бути або історичний спогад, це буде тоді вже переказ, або в притчу. А притча – це вже є елемент етнопедагогіки. Таким чином, якщо ми візьмемо Біблію і зустрінемо слово притча, то вже скажемо, це не тільки Новий Завіт, а і Старий Завіт. І притчі так само є і в Старому Завіті. Отже, етнопедагогіка дошкільного періоду ще. Не було школи, а мудрість, досвід передавався. Отже, це і є коріння етнопедагогіки. А випадки життя людини від народження до білої берізки, воно завжди повторюється, цикл оцей. І на всі ці випадки життя і є відповідь у етнопедагогіці. У 1964 році Іван Михайлович Сенько закінчив Руське відділення філологічного факультету Ужгородського університету. Робив на педагогічній роботі, а в 1984-му став викладачом, пізніше старшим викладачом, а з 1990-го доцент і завідувач кафедри руської літератури. У 1989 році защитив кандидатську дисертацію на тему «Історичні пісні слов'янських народів про події 19 століття». Які основні розділи є у вашій етнопедагогіці, котрі і низькі використовуєте, може, з внуками, а в бувшому і студентами? Ну, ви знаєте, етнопедагогіка – це коли потрібно сказати, коли потрібно повчити. Ось у мене від батька записано одну притчу. Притча така, що у батька 3 сини, і він хоче обрати для них майбутню професію і перевіряє. Як перевіряє? Ідемо, каже, дров зладити, тобто зрубати там дерево, а ліс там, звичайно, свій. До речі, у нас вдома був свій ліс ще у дорадянський час. Ми з середняків, 12 гектарів землі було всього, так що. І ось батько каже, оце будемо дерево рубати. А один із синів каже, та ну тут його рубати таке неприступне, як звідси його вивезти. Ідуть далі. Побачили батько дерево, каже, оце може будемо зрубати. В нього можна і дошки зробити, а другий каже, краще смереку зробити,
щоб і дранку зробити, бо на хаті в нас вже занила десь там частина дранець. А той каже, та звичайно, але тут треба бути таке дерево, де би вже і на продаж щось зробити, і дров, щоб було, і на драниці. І пішли і знайшли таке дерево. Зрубали і вертаються додому. Сини знали, для чого це випробування, питають, ну так що і як? Тому що радив, що в неприступному місці не рубати, що треба таке, щоб вигода більша була, каже, тобі треба йти в науку. Той, що сказав, що дранку треба драниці на хату, каже, ти залишаєшся на газдівстві, бо ти бачив, що хата недоглянута. Третьому каже, ну, а ти шукай якесь ремесло, будеш чи торгувати, чи будеш іншим займатися. Отже, бачите, народна педагогіка навіть у такому спрямуванні дивиться в майбутнє. У виборі професії. У виборі професії. А хто вплинув на ваш вибір професії? Це залежить від того, що Бог дає. Нас 5 дітей. У батька було. І один лише закінчив 6 класів. Він був до господарства, він вже у 6 класу найнявся на заслугу, бо були важкі такі ті роки після, він 43-го року народження. А другий швидкі освіту здобули? Ні, ще лише один здобув освіту вищу, це брат Василь, це математик, а сестра кулінарно закінчила, і той брат, що вищу освіту, парикмахером здобув освіту і працював цим. А третій водієм. Працював усе життя, і в шахті працював, і в нього пенсія вища, ніж у мене. Так що, ви розумієте, професію я вже визначився, коли у 8 класі вже склав віршика. Ну, там симпатична така була дівчинка. І вчитель німецької мови вирвав від мене той віршик на листочку, що був написаний, і зачитав перед класом. Тобто вже щось було чи в генофонді, чи від Бога, не знаю, то, що тягнуло до віршування, до філології, до того, щоб слухати і запам'ятовувати. І потім я вже в школі почав записувати фольклор. Іван Михайлович Сенько милувався фольклором іще тоді, коли робив завідуючий клубом у Верховинському селі Тюшка. А пак у студентські роки він почав займатися більш виважено народною творчістю під руководством ізвісного фольклориста Петра Лінтура. Ви вчилися в університеті і знали сте Лінтура. Знав, що то була необична лічність. Це мій вчитель, це мій наставник. Я його від першого курсу, як прийшов, ми його називали дослідником, чи там Гільфердінгом, чи Афанасьєвим, оце я ж російську філологію. Це людина великої ерудиції. І я вивчив його досконало біографію, бо після його смерті він не дожив до 60-річчя, до свого ювілею, не встиг захистити докторську дисертацію, яка вже була підготовлена. І я цю книжку назвав «Заповнена анкета» або «Життєпис Петра Лінтура». Тоді анкету заповнювали 38 таких було
питань, прізвище, ім'я по батькові, соціальне положення, освіта, чи був за кордоном, ну і так далі, 38 питань. І на всі ці питання я знайшов у біографії документальну відповідь. Це буде така, значить, науково-популярна біографія. Так що... Були якісь такі моменти, що вас захоплювало, що ви потім використовували в своєму житті? Так, тому справа, що я ще коли був у школі, Лінтур приїхав записувати фольклор на Міжгірщину. А побував у нашому селі, у нас вже славився відомий каскар, із якого я потім підготував книжку і видав, Шопляк Михайло, і книжка називається «Чарівна торба», то він прийшов до цього Шопляка. Ну, а Шопляк каже, а ви ще зайдіть до Сенька. І я тоді побачив, що з учнем 10 класу я побачив Лінтура, і він тоді від батька записував, потім я від батька записував і Лінтурові давав матеріали, і він, коли робив огляд про фольклор Закарпаття такий, то він згадує батька. Але послухайте, які файні споминки у Івана Михайловича про те, як до Шандрова із няньком за ропу ходили. У рідному селі Киличині на Міжгірщині у роки мого дитинства солили їжу не сіллю, а ропою. Запам'яталося, як батько із сусідами збиралися їхати до ропу 1945 року. Готували факели, бо доведеться їхати вночі. Сіна для коней і харч для себе брали чи не на 2 тижні. Від батька я вже чув, що у Шандрові є колодязь, із якого верховинці можуть брати ропу безплатно. Такі привілеї для верховинців виборов силач із Велятина. Про його силу говорилося вражаюче. Взяв за кінець остриву і показав нею послам Марії Терезії дорогу до сусіднього села. А вони шукали силача, який би міг вступити в поєдинок з турецьким силачем. Зраділи, що знайшли, кого шукали. Звичайно, русин переміг чужинця і, як нагороду, від цариці попросив колодязь у Шандрові, що із нього вся Мараморощина брала ропу безплатно. У Лінтурі мене захоплювало оце, значить, дехто це називав впертістю, а це самодостатністю, що він, якщо має погляди, то він їх не міняє, так як тепер звикли робити в випадку пристосовуватися до влади. Ситуації там. У нього була своя позиція, і він цю позицію відстоював. Кажуть, що він говорив по-русинськи, то правда? Звичайно. Взагалі, вдома вони говорили по-русинськи. Він вже у цьому питанні стояв на позиціях, дехто би міг це сказати, тутешняцтвом, є і такий погляд. Але він тутешняцтво це не робив, що ми такі, що ми замкнуті, оце наше все. Він йшов по тій лінії. Тільки в слов'янському світі можна зберегти свою ідентичність. Тому високий рівень здобутків російської культури він це сприймав. Елементів з тої пракультури, будемо її так називати, пракультури, де і місцеве, збереглося ще від 10 століття у мові закарпатців. Тому оце він каже, оце ми, але ситуативно ми входили в склад другої держави, це була Австро-Угорщина, потім Угорщина, потім вже Чехословаччина. І в цьому напрямку якраз він і говорить
що русинство, місцева культура, вона може розвиватися, орієнтуючись на здобутки тої високої культури. Іван Михайлович Сенько у 1968 по 1973 роки вів тематичні листки під назвою «Верховина мати моя». У цих добірках, а їх уйшло 30, він розказував про історію кожного села Міжгірщини, про традиції, розвиток культури, образовання, про народні промисли сіл. З 1992 року Іван Михайлович Сенько у 4 номерах газети «Карпатський край» опублікував цикл статей про демонологію Карпат. Окремішнім виданням уйшли зобрані та упорядковані книжки «Як зачую Коломийку», «Біля райських воріт», «Ходили опришки», «Чарівна торба», «Радуйся, земле» та многі другі. Як думаєте, чому низьке не модно називатися русином, не модно говорити по-русинськи? В чому причина? Не можна відтворити уже корзо таке, яке було у 19 столітті. Може, причина що у нас не є тої самодостаточності, що ми з 9 століття були під чайовою сіркою. Будемо тоді ще говорити і по-іншому. Я у 1 класі вчив. Кічі водюкин, мой дмек не викин, естен девре водьке девре гусар лесекин. Школа була мадярська, мова була русинська. І от до мене був дуже розумний директор або управитель школи, тоді так називали, Гвоздак. Прийшли до цього управителя і кажуть, ну як ви будете говорити? Кунь, кінь, конь, а в нас, до речі, говорять кінь. Не кунь, і не конь, і не кінь, а чисто кінь. То як у вас говорять? А в нас, каже, говорять на «м». Як на «м»? М'ясо, молоко, масло. Прагматизм – це перша причина. Бо піти на жнива мадярські, треба було мадярську мову знати. Моя внучка поїхала в Угорщину роботу шукати, і ми з нею по інтернету спілкуємося, кажу, вивчай угорську мову. А що тобі в Угорщині робити? Ну, правильно, якщо ти прийшла в державу, ти мусиш знати мову тої держави, в якій ти живеш. Ну так от тепер я вертаюся до 44-го року, коли я вчив по-угорськи, і рахувати, і так далі. І, звичайно, русинська мова тоді у школі була. Але у 46-му році вже була граматика Чавдарова, читанка Чавдарова. По-українськи я вчився. Це не лише я, а це все село. І вважайте, хто пішов у 1 клас у 46-му році. За ті роки якою мовою опанував? Українська. І от тому може бути двомовність вийде. Я вдома буду говорити так, як мене зрозуміють, бо будуть сміятися. Дуже гарна бувальщина записана мною у Калечині про чехізацію. Син пішов у армію чехословацьку, там по-чеськи навчився говорити, приїхав додому, видить Кросна. Мамічка, що то є за товарня? Сине, то Кросна, на яких я ткала полотно, із якого шила тобі клочану сорочку, яку ти будеш носити після того, як зноситься оце твоє обмундирування. Много записано повчальних притч Іваном Михайловичем Сеньком. Ану, лим послухайте.
Поскаржився чоловік учителеві, що не може порадити з сином. Курить, п'є. А давно? Та курить уже років 10, а випивати почав 2 роки тому. То було коло річки. Каже вчитель: видайте прутик 2-літок, вимкніть його. Чоловік легко вимкнув із землі тот прутик 2-літок. А тепер вимкніть отот корчик, якому буде 10 років. Добре помоцувався чоловік, доки витягнув із зарінка корчик. Так і звички, каже вчитель, котра не пустила глибоко коріння, то її легко позбутися, а котра давня, тяжко таку викорчувати. Поки ще не пізно, відучуйте вашого сина від дурних звичок. Ще другий анекдот чехізації. Прийшла баба до нотаря, там у нього карта по Карпатської Русі, а він там дивиться, а нотар: ковкайсем, дивися на мене. А вона: ку-ку, ку-ку, закукала. Ви бачите, державна мова, розмовна мова – то дуже складні питання. Знання мов – це Гьоте сказав, що скільки ти мов знаєш, скільки ти раз людина. Але і каскар із нашого села, не знаючи, що це Гьоте говорив, так само повторив оці слова. Він мені так сказав. Каже: я знаю по-мадярськи, я знаю по-чеськи, дещо розумію по-єврейськи, дещо розумію по-румунськи, але що я вчу, то я скажу по-нашому. У верховинського каскаря, шопляка, козака Іван Михайлович Сенько записав переказ, яка мова була першу. Один король захотів знати, яка мова була першою. По літопису не знайшов, бо не було того записано. А усний переказ, як почали писати літопис, забувся. Думав король і додумався: зберу маленьких дітей і дам їм німих годувальниць, німих учителів. Діти виросли великі, а й бо говорити, як люди, так і не знали. Вони і ржали, мукали, бекали, мекали, гілкотіли, куткудакали, а й бо як люди не говорили. Король, як то увидів, сказав, що першу була мова звірів, і я так кажу. Що би ви побажали нам, закарпатцям, як зберегти свою ідентичність, як не втратити ту самодостатність? Всяке суспільство починається з сім'ї. Сім'я має традиції. Не ламати традиції, зберігати. Оце сімейна традиція. У нас була традиція, що в селі і в родині святий вечір за столом, Великдень, святити Пасху, збираються родина. І в нас ще третє свято було, перша пречиста, Богородиця у храмове свято села. Храмове свято села. Оце перше, сімейну традицію не ламати, не ганьбитися, це перше. Сокотити. Так. Друге, оцю толерантність, яка характерна для закарпатців, щоб вони цю толерантність продовжували. І якщо десь щось наступив хтось комусь на мозіль, вміти прощати і робити висновки. Але ще одне, все ж таки оцей прагматизм треба розуміти. Якщо я поступлю так, які наслідки можуть бути від того? Тому що від вчинку і залежить, ким ми будемо завтра, від сьогоднішнього вчинку. Нема в живих батька й мами, прощені би, споминать Іван Михайлович Сенько. Сплять вічним сном на пагорбі у верховинському селі Киличині.
та почну гортати зшиток із записаними від них казками, притчами, прислів'ями, і вчуваються їхні голоси. Батьків. Тішуся з того, що всі ви, діточки, знялися на свої крила. Будете мати своїх синів і доньок, то порозумієте, який то великий труд і велика радість вивести в люди 5 дітей. Мамин, на мої руки, коли подивити, які вироблені. Вночі болять, не знаю, куди їх діти. І десь, як то та чайка, про коту читав мені Василю у книжці «Жар птиця», полечу від вас і ніколи не повернуся. Сокотіть материнський язик, люлійте, передавайте своїм дітям і внукам.